Хочу отметить, что в этом году это уже четвертый крупный инфраструктурный проект, который презентует наша команда, успешно реализованный на территории города Мелитополя. Сучасного світу вимагає від нас рішучих сучасних дій. В першу чергу ми маємо створити гідну інфраструктуру, щоб дітям було цікаво йти до школи, вволікти їх в процес до освітнього простору. Реалізовуйте і показуйте всьому регіону, як треба реалізовувати програму президента «Велике будівництво».